Нові ліси на площі 1825 гектарів мають висадити цієї осені працівники філії «Баштанське лісове господарство» Державного спеціалізованого господарського підприємства «Ліси України». Про це кореспондентам Суспільного розповів керівник філії Віталій Курликін. Будуть висаджувати дуб і сосну. Наразі триває підготовка ґрунту. Ця ділянка розташована в урочищі «Шартівський сад» Христофорівського лісництва. Тут працює один з двох нових тракторів, що отримало цього року Баштанське лісове господарство. Нам план доведений 117,9 гектар підготовить ґрунту. На сьогодні ми підготовили вже 80 гектар. Сьогодні два потужні трактора працюють на підготовці ґрунту. Один в урочищі Піски працює, один тут рядом працює. Ще одна важлива одиниця техніки, яку нещодавно отримало Христофорівське лісництво, виготовлений у Данії пожежний модуль. Переключається. Це верхова, а це низова. Він встановлений на автомобілі УАЗ, що служив лісівникам на Херсонщині, був під обстрілами. До Христофорівки потрапив у липні 2023-го. 650 літрів води, чиста робота 25 хвилин. Він себе зарекомендував навіть краще, ніж пожежний автомобіль на 3 куба води. Ми працюємо по периметру. Вогонь їде УАЗ, майстер лісу на пожежному модулі, і по периметру їдемо і тушимо, не встановлюємося. Якщо пожежний автомобіль на місці стоїть, він в русі, пожежний модуль. У колективі філії 101 працівник. Керівник говорить, що цього замало. Не вистачає людей. Зараз взагалі проблема з людьми, з тим, що в зв'язку з призивом, скажімо чесно і відверто, ми ж не частна організація, ми державне підприємство. Ми повинні працювати згідно законів. Люди бояться до нас йти працювати, тому що всі бояться, деякі бояться йти в армію, що їх можуть призвати. Віталій Курликін говорить, що 7 з 10 лісництв Баштанського лісового господарства працюють у штатному режимі. Решта – Снігурівське, Мурахівське та частково Березнегувацьке – через засміченість вибухонебезпечними предметами і замінування не можуть здійснювати звичні функції – обстеження лісу, висадка нових насаджень, неможливо навіть гасити пожежі. Але лісівники продовжують працювати. Філія хоче закласти у нас карба на 1 мільйон сіянців сосни. І будемо робити поки на території лісництва, де можемо, щоб приносити користь і не отримати зарплату даремно. Розмінування, якого у Баштанському лісництві потребують 5825 гектарів, провели на невеликих ділянках, говорить керівник філії. Чекають на свою чергу. Федір Бондар, Суспільне новини, Миколаївщина.